Засідання виконавчого комітету традиційно розпочинається з житлово-комунальних питань. Як і завжди, Ярослав Куц просить грошей. Нині йому не вистачає на створення крематорію для медичних та побутових відходів лікарських закладів. А ще не вистачає на ремонт Алеї Героїв. На 350 тисяч збільшення реконструкції скверів парків, згідно експертного висновку, на 350 тисяч не вистачає на Алею Героїв. А Чернігів водоканал не просить, а віддає. До того ж, задарма. На засіданні робочої групи з питань доцільності списання майна при фонді Коммайна 24 травня було розглянуто звернення КП «Чернігівводоканал» і надано згоду на списання основних засобів відповідно до витягу, які в переліку. Розгляд питання про надання згоди та списання основних засобів на засіданні виконавчого комітету є вимогою пункту 43 положення про порядок відчуження списання передачі основних засобів. Прошу підтримати. Якщо є питання, можу. У вас 8 тривог, все у вас, так? Да? Так, да. Дев'ятка. Він навіть безномерний. Хоч і безномерний та коштовний, ощадливий мер усе прорахував значно якісніше. Побачив серед списаного те, що можна добре продати. Ну дивіться, от у вас 2109. Там, в якому він стані, з номером, без номера, він 100 доларів може стоїти у вас? І порадив створити спеціальний майданчик використаної техніки, де б кожен міг обрати собі потрібний варіант комунальної техніки. Зробіть таку процедуру, лежить рік. Значить, тоді списується і розбирається. Ну, там, хто, працівникам платувати безкоштовно. Ми будемо весь час щось списувати. Комп'ютерну техніку, копіювальну техніку, якісь телефони, бо будуть ті технології вперед, там щось буде там вже за віком там і так далі. У нас на сьогоднішній день, я вважаю, існуючі процедури списання не прозорі. Цього разу автомобіль та насоси Чернігівводоканалу списали за старою, непрозорою схемою. Наступного разу пообіцяли добряче попотіти, щоб юридично правильно оформити ще й так звану торгівельну діяльність комунальників. А поки що управління фінансів уже підрахувало вартість послуг, які надавали комунальники під час негоди і за які треба також сплатити гроші. Відкачування дощових вод, промивка каналізаційних мереж від стихійних засмічень та забезпечення питною водою населення. Усе це затягло на 17,5 тисяч гривень. Їх перерахують із міського бюджету на комунальне підприємство міської ради.